Цей тролейбус львівського заводу Житомир отримав у 2007 році. Попрацювавши на благо житомирян 3 роки, стільки ж часу він стояв на території ТТУ, очікуючи капітального ремонту. Оскільки ця машина багато чим відрізняється від тролейбусів старого зразка, то й підходу до ремонту вона вимагала особливого. Дуже великий людський ресурс, людські уми, ті, які потрібно було розібратися в тих електронних схемах, в тому всьому, що, так сказати, той виробник заложив. Ну і, звичайно, все-таки довести собі, що ми цілком спроможні робити тролейбуси іншого покоління. Львівських тролейбусів нового покоління у Житомирі лише 6. Про їх зручності говорять як водії, так і пасажири. Машина хороша, особливо для водителя вона хороша, в управлінні вона легка. Для пасажиру, я думаю, вони хороші, що немає ступенек заїжджати. Людям-інвалідам, вони нас ждуть, ми їх всіх знаємо в лицо цих людей. Краще, звісно, воно нове, воно є нове. Капітальний ремонт тролейбуса коштував працівникам ТТУ 60 тисяч гривень. Ціна ж нової такої машини перевищує 2 мільйони. Щиро вам дякую. Як і обіцяв, що коли ТТУ буде випускати черговий тролейбус, а це вже 19-та машина, ми порахували, на яку за 3 роки поповнилось ваше підприємство, робоча машина. Ми будемо приїжджати сюди керівництвом міста хоч на 10 хвилин. Я заступник, але будемо щиро дякувати вам за те, що ви знову на лінію випускаєте відремонтований капітально тролейбус. Капітально ремонтувати свій рухомий склад працівники ТТУ налаштовані і надалі. На лінії сьогодні виходить до 70 тролейбусів. Ще 35 одиниць, за словами робітників, цілком підлягають ремонту.